друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Наші джерела передають, що у Псковській області годину тому рухнув Іла-76 з псковськими десантниками, які повинні були відправитися у зону бойових дій. Як зазначає Топор Помсти, загинули понад 50 окупантів, а також екіпаж борта. Як пише телеграм-канал, після падіння борту спалахнула пожежа, літак дотягнув до аеродрому Пскова, але він під час аварійної посадки спалахнув, протаранивши диспетчерську вишку військового аеродрому. В той же час продовжує горіти прикордоння. Російські добровольці, які, якщо виходити з інтересів України, розв'язують прикордонні Російської Федерації два важливі для Києва завдання, створюють так звану санітарну зону та відтягують на себе сили російської окупаційної армії. Про це сказав екс-командир взводу батальйону «Айдар» Євген Дикий в ефірі телеканалу «Фрідома». Він зазначив, хоча погляди українців прикуті здебільшого до того, що відбувається на півдні та сході країни, на півночі, зокрема у Сумській області, яка межує одразу з трьома областями РФ, не було жодного мирного дня. Там весь цей час йшла війна, просто немає такої інтенсивності, як на Донбасі, але там щодня мінометні обстріли, артилерійські нальоти, там щодня заходять диверсійні групи, роблять засідки, зрозуміло, також не безкарно, каже Дикий. Тому він вважає, що створення санітарної зони у РФ вздовж кордону з Україною дуже важливим. В ідеалі вона має становити 30-40 кілометрів, щоб зробити українську територію недосяжною для російської артилерії та градів. Російські добровольці з російського добровольчого корпусу РДК Легіону Свободи Росії, Сибірського батальйону своїм рейдом і створюють таку зону. Вони створюють санітарний коридор, санітарну зону вздовж кордону, що, правда, на жаль, від авіації не рятує, бо для цього вона мала б бути на порядок ширша. Але якщо нам хоча б вдасться відсунути від кордону артилерію та міномети російські, і вони перестануть кошмарити наші прикордонні населені пункти, це вже буде великий плюс. Знову ж таки, якщо російським диверсійним групам треба буде проходити спочатку цю зону і потім лише потрапляти до нас на кордон, це буде також плюс, коментує Дикий. Крім того, колишній командир взводу впевнений, що Кремль не може допустити, щоб якісь частини російської території тривалий час були під його контролем, отже, буде змушений перекидати туди сили з російсько-українського фронту. Швидше за все, Росія все ж таки не дозволить РДК там закріпитися, і для Росії це є політично важливим питанням – не дати тривалий час існувати територіям Росії без Путіна. Але для того, щоб видавати звідти ці три батальйони російських добровольців, вже стало зрозуміло, що у них не вистачило сил в цих областях, і взагалі в центральній Росії прикордонні війська ФСБ абсолютно очікувано не впоралися, Росгвардія не впоралася. Їм зараз доведеться якісь частини саме боєздатні із реальною бойовою технікою знімати з фронту та перекидати туди. Таким чином, ще одне полегшення, яке ми від цього рейду РДК отримуємо. Швидше за все, зніматимуть з-під Куп'янська, тому що це логістично найближче, пояснив Євген Дикий. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом!